І так, друзі, всім привіт! Привезли мені ось такого мотоблока на ремонт. Непонятно якої марки, якої назви. Роги зелені, мотор червоний. Так, причина, сказав клієнт, не заводиться. Мотор Зубер 8, чи не Зубер, Форте. Форте 8. Не заводиться. Саме перше я попробував, нема компресії. Покрутив ручкою, компресії почти нема ніякої. Знімаю фільтра. Ось так на сонце. Болото. Тупо забито все болото. Тут ніяким тако на сонечку. Як його показати? Отак. Ніяким тут навіть близько не пахне маслом. І так завести його. Зараз ставлю камеру і покажу, що він не заводиться взагалі. Так, ставлю. Який дим діє. Як дивимося, дим кидає, дим з труби аж виходить. Він не заводиться. Ну, я ручкою крутю, пускаю до компресора. Компресії там нема. Це якщо воздушний фільтр в болоті, це там вже компресії нема. Взагалі. Так що помаленько розбираю. І дивлюся, включусь, покажу, яка ж була причина. Багато хто мене запитує. Погано заводиться, нема. Ну, якщо пускаєш декомпресора і ручкою свободно прокручується, це компресія. Як дивимося, тут головка вже не в цвіті. Головка вже міняна недавно. Значить, це вони все підкидали. Навмання форсунку нову, топлівну, нову, головку нову, воно нічого не дає. Як не було, так і нема. Так що дивимося причину. І так, хлопці, розібрав я його буквально півчаса, не загонив в гараж. Бо тут видніше просто сонечко, як дивимося, погодка в нас сьогодні отлічна. Вийшов тут на дворі, на сонечку, воно й тепліше. Так, дивимося. Поршень. Перегородки. Перегородка між верхнім компресійним першим і другим виломана. Маслосйомне, зараз протру. Маслосйомне, як дивимося. Зараз. Лисе. Просто лисе. І дивимося зазор. Я вставив в гільзу. Зараз покажу. Зазор. Зазор 1,5 сірника. В гільзі, якщо беремо вироботки, ну практично нема. Це щоб кольцо, зараз я попробую його туди далі пропхати. Це його треба поршнем пропихати, ну попробую так от трошки дати. Однаковий зазор. Що тут, що там. Так що дзвоню, зараз скажу, що треба поршня, кольця по цьому. Якщо робити по максимуму, то треба вкладиші. Вкладиша, зараз покажу вкладиша. Де він? Ось тут ці вкладиші. Зараз терну.
Секунду. Витру його. Щоб всі побачили, що вкладиші тут поносені. Так, і дивимося. Дивимося на сонце. Зараз покажу. Вкладиш, як сказати, ну, трошки не фокусується. О, дивіться, бачите, які борозни? Оце була пилюка, попала в масло. Маслонасос качає, поливає колінвала, вкладиш і, коротше, воно все шліфує, як наждачкою. Як ото ми притираємо клапана пастою з маслом. Отак тут вийшло масло. Як сказати, ось до я відкрутив, злив масло. Зараз дивимося туди всередину. Витягнув ще одну вкладишу і дивимося сюди. Ось до витягую. Болото на пальцях. Ось так пробувати. Просто стружка. І земля, пилюка. І вона така стружка аж по пальцях дере. Так що тут треба мити блока повністю і міняти. Якщо по-хорошому, то треба міняти повністю поршню. Дивимося далі. Як будуть запчасті, включусь, покажу. І так, хлопці, дивимося. Є вже запчасті. Колечка. Колечка нові. Вкладиші це я в себе знайшов. Тата 180М. Так, головка тут в чудовому стані. Як дивимося, прокладка прилягала ідеально, ніде нічого. Ну це воно чорне тут, воно геть навіть не царапається. Я його не буду вбирати. Це просто горіло масло і дало таке, як нальот чорний. Тут нема ні нагару, нічого. Тут масло відрами горіло, через то воно так взяло. І кольця нові я вже вставляв. Ну, зазор такий не лезвія, але десь 2-3 лезвія буде. Це нормально. Хто там скаже, що в дізельові не підкидаються кольця, ну то не підкидайте, ставте нові гільзи. Я ставлю так і вони роблять ці мотоблоки по 5 років, по 3, по 4. Це. Зараз цю поставити гільзу, нова гільза буває ще хуже за стару, за оригінальну. Так що тут на ній ні царапин нема, нічого такого. Так що все, вже я збираю, поршня вже, поршень, кольця нові. Зараз все ставлю і поїхали. Так, як вже складу, блока, як бачимо, я вже трошки помив. Вже там всередині частенько, але все одно ще є. Так що дивимося далі. І так, хлопці, дивимося, я вже зібрав повністю все. Ну, пробував його, залив воду, пробував без глушителя, то щось хапає. Ну, я добре там все обільно маслом поршня кольця змастив, то він зараз продимиться, але я його ще не грів. Тільки попробував, він схопив, я заглушив і збираю далі. Так, залив воду, все. Дивимося, я зараз камеру поставлю, попробуємо, бо буває таке, що хапає, а заводитись не заводиться. То зараз. Виключимо вузор. Пробуємо цього корча заводити. Як дивимося, завівся. Завівся почти з півтика. Ну, ще трошки буде подимлювати, бо поки масло вигорить. То цей. Ну все тоді. Ремонт завершений. Дзвонимо клієнту, даємо отакий ремонтик. Показував по мінімуму, бо
Бо його, якщо робити і знімати, хто знімає, то знає, що дуже, дуже важко. Руки мазуті, все це. Воздухана я не ставив, як дивився. Я їм ось до його віддам. Хай вчаться помити спочатку воздухана, а тоді будуть їздити на мотоблоці. А то їм все роби постійно. Вони приїжджають, рік не обслужений фільтр. Знов нема коліць. Ну, це таке. А як сам обслужить, то буде знати. Так, на цьому відео завершую. Все. Всім пока, підписуємося, ставимо лайки. Пока-пока.